пункти пропуску на Львівщині тепер більше нагадують зону відчуження. У респіраторах, гумових рукавицях, озброєні дистанційними термометрами. Так зустрічають українців та гостей нашої країни прикордонники. Кордони тепер вважаються зоною небезпеки через коронавірус. Однак прибути сюди ми змушені були без захисних масок, адже у львівських аптеках їх тепер день з вогнем не відшукаєш. Щоправда, прикордонники повністю забезпечені респіраторами і перевіряють усі машини, які прибувають сюди з Європи. А таких на день може бути аж 800. Хоч самим прикордонникам і дискомфортно через таку амуніцію, але відповідальність без перебільшення за здоров'я усієї країни бере гору. Адже фактично саме служиві мають пильнувати, аби смертоносний коронавірус не пройшов. Нас забезпечили дистанційними термометрами, якими виміряємо температуру кожного в'їжджаючого на Україну. Видали нам респіраторні маски для нашої безпеки, для нашого здоров'ячка. В такому плані ми і працюємо. Вам зручно працювати так? Не дуже зручно, але для здоров'я воно є важливе, так що ми повинні так працювати. Температуру вимірюють абсолютно усім, хто їде до нас з Європи. Таке нововведення, кажуть прикордонники, на швидкість їхньої роботи не впливає, адже процедура займає лише кілька секунд. Я повинна заміряти вашу температуру для забезпечення безпеки життя подорожуючих і вашого життя. Добре. Добре? 35,3. Трохи понижена, але їдьте додому, підвищуйте. Добре, дякую. Нові правила на кордоні діють вже кілька днів. За цей час ще жодного подорожувальника із гарячкою не виявили. Самі ж мандрівники не проти такого добровільно-примусового медичного обстеження. Ну, через коронавірус, ж так. Потрібно, значить потрібно. Хай перевіряють, щоб ми всі були здорові. Все в порядку. Як так є, то треба простригати. По телевізорі кажуть, що все в порядку, нічого ніхто не боляє. Яка правда є, то ми не знаємо. Прикордонників підстраховують бригади швидкої. Вони чергують тут цілодобово на випадок екстреної ситуації. Із собою медики мають усе необхідне, аби людину із підозрою на коронавірус миттєво ізолювати. У нас є маски, респіратори, у нас є захисні окуляри, у нас є видали костюми. Спеціальні, які ми вдіваємо, коли дійсно людина прийде з температурою до 40, ну, 39. Вчора ми стояли, ми цілу сутку і сьогодні не зверталися, щоб хтось іменно звернувся з температурою, чи на кашель, чи на якісь симптоми такі подібні, не було. Ну, страшно не є, чого, то наша робота. Найбільше уваги прикордонники приділяють саме заробітчанам, що повертаються на батьківщину з Італії, яку вже накрив нещадний вірус. Кажуть, зараз таких візитерів небагато, а от якщо почнуть повертатися масово, тоді доведеться ще більше посилити медичний захист кордонів. Такі особи більш ретельно перевіряються, більше ретельніше звертають увагу на їх обстеження та проведення температурного скринінгу. А загалом наплив італійців не є таким значним. За добу може прослідувати 3-4 особи, які прямують з Італії взагалі. У львівському аеропорту також намагаються не допустити просочення коронавірусу. Тут теж одягнули на працівників респіратори та вимірюють температуру кожному, хто прилітає в Україну з Європи. Поки що люди, які перетинають український кордон із розумінням, ставляться до нововведень. Здається, більш неадекватними виглядають саме ті, хто має головою відповідати за нашу медичну безпеку. Тож одне з їхніх головних завдань – не версти дурниць, наприклад, таких як головний український прикордонник. Якщо людина відмовиться проходити обстеження, ми зробимо це публічно. Зробимо стрім, доведемо до суспільства, і нехай поза межами пунктопропуску зустрічають наші активні громадяни і забирають самі, відвозять, куди вони захочуть.